Заява Макрона про відправку військ, вона змінила парадигму підтримки України. Про це сказав глава МЗС Естонії. І естонський міністр зазначив, що для того, аби допомогти Україні перемогти Росію у розв'язаній Кремлем війни, Євросоюзу слід почати з виконання вже даних обіцянок. Зокрема, він нагадав, що Україна досі не отримала обіцяний 1 мільйон боєприпасів, але те, що вже ведуться розмови про відправку військ, воно свідчить про те, що західні політики які ухвалюють рішення, вони начебто вже готові зробити більше. Пропоную послухати далі. Заява Макрона про те, що він може розглянути можливість відправки військ в Україну, була зміною парадигми. Це показує, що важливість перемоги України дійшла до західних політиків, які ухвалюють рішення, і вони готові зробити більше. І справді, Париж в момент перетворився на проактивного прихильника Києва, і у такий спосіб Франція відновила свою боротьбу з Німеччиною за домінування у Європейському Союзі. Про це багато говорять експерти, що дійсно Макрон хоче показати, що він ось лідер Європейського Союзу. І насправді це добра нагода подолати синдром страху Кремля. І на останній зустрічі європейських лідерів французький президент Макрон, він, можна сказати, танком проїхався по Шольцу. Багато людей, які сьогодні кажуть «ніколи-ніколи», були тими самими людьми, які сказали «ніколи-ніколи танки», «ніколи-ніколи літаки», «ніколи-ніколи ракети великої дальності», «ніколи-ніколи всього цього». Я нагадую вам, що 2 роки тому багато хто за цим столом говорив «ми запропонуємо спальні мішки і шоломи». Насправді так і було. Ми з вами очевидці цього, тому що дійсно Німеччина, вона дуже змінила свою позицію, бо від початку війни вони були готові відправляти нам лише шоломи і більше ніякої підтримки. А зараз ми бачимо танки на полі бою в Україні, німецькі гаубиці і таке подібне. Тобто, що вони дійсно дають нам потужну допомогу, потужну підтримку, активізували і свою оборонну промисловість. Тому дякуємо німцям за їхню позицію, але ж вони, ви знаєте, якось ревниві, чи то вони так, можливо, із такою конкурентністю поставилися до слів Макрона, і вони відповіли, що насправді французький лідер, він ось такий потужний лише на словах, бо начебто Франція відправила військової допомоги Україні лише на 640 мільйонів євро, тоді як Німеччина надала і планує надати 17,5 мільярдів євро. Тобто різниця, так, навіть там в мільйонах, там в мільярдах, і там аж 17,5. І відповідно Франція не розгубилася і знову ж таки дала відповідь на цю заяву, і вони сказали, що надають Україні важливу зброю і роблять це з меншими ваганнями, ніж, наприклад, німці. І, відповідно, у цьому контексті вони згадують ракети «Таурус», тому що Франція нам передає далекобійні ракети «Скальп», і вони дійсно потужні, вони нам допомагають. І в цьому контексті Макрон почав говорити, що а чому ж тоді Шольц не може відправити свої далекобійні ракети? І от саме ці ракети спричинили окремий міжнародний скандал, навіть суперечку. Тому що Шольц вигадав цілу пригорщу причин, чому ж він не ділиться цими ракетами. І починаючи від того, що канцлер сильно переживає за зовнішній вигляд Москви, який може начебто бути зіпсований українськими атаками, закінчуючи складною системою наведення, яка начебто відбувається лише за участі офіцерів німецької армії, а відповідно потрібно відправляти до України німецьких офіцерів, а Шольц каже, ми не будемо, бо ми таким чином будемо прямими учасниками цієї війни, а отже Росія буде воювати з НАТО. Що тільки він не говорив, які тільки причини, які тільки відмовки не знаходили, але поки що це питання, воно зупинилося, а тут ще й у цій всій ситуації оприлюднюють записи розмов німецьких офіцерів від 19 лютого, де обговорюється, зокрема, наведення ось цих ракет і те, скільки Німеччина може передати цих ракет «Таурус» до України і чи можуть вони цими ракетами бити по території Росії, а точніше там по території Росії взагалі мова не йшло, а йшла мова по території Криму. Це, як ми знаємо і як знають європейські лідери,
це територія України. Тому, відповідно, почалися ось ці розмови, тому що ж Росія так десь взяла їх. Симонян сказала, що поділилися її якісь там генерали у погонах із служби зовнішньої розвідки. Ну і, відповідно, Росія цим скористалася, бо для неї ця ситуація вигідна. Але ж насправді... Чому це все взагалі з'являється? Зараз з вами також хочу це обговорити. Ці всі плівки, вони викликали різкі коментарі з боку Росії і, відповідно, також додало аргументів тим силам у Німеччині, хто виступає проти постачання таурусів Україні. І, відповідно, після цього деякі почали говорити, що, от бачите, ми були праві, нам не треба давати ці тауруси, тому що вони будуть бити по Кримському мосту. Але... А отже, ми таким чином будемо стороною конфлікту. Так думав Шольц і його там прихильники. Але ці записи були оприлюднені, що цікаво, наступного дня після того, як Путін прямо пригрозив ракетно-ядерним ударом по тих країнах, які відправляють свої війська в Україну. І примітно, що німецька преса досить швидко дійшла висновку, що записи вони справжні, потім це начебто підтвердив і Пісторіус, голова Міністерства оборони. І це все породило ще таку цікаву конспірологічну версію, що начебто запис злили із самої Німеччини, щоб показати німцям погрози і взагалі, що може принести постачання цих ракет до України. Втім, є ще інша версія, за якою мета цих записів навпаки спровокувати Росію на різкі кроки щодо Німеччини. І у відповідь це має спонукати Берлін надавати Україні максимальну допомогу, знявши будь-які табу. Було б чудово, якби це спрацювало, але, знову ж таки, Шольц вже й сьогодні вийшов, сказав, що таурусів не даємо Україні.